Аварія на Молдованці на перехресті М'ясоїдовської та Прохоровської. Вантажівка на швидкості зачепила дерево, гілля відірвалося та впало на тротуар і дах легковика, за кермом якого був громадський діяч Олег Михайлик. На щастя, обійшлось без постраждалих. Учасники ДТП відбулися легким переляком. З правої сторони неслась фура. Сложно сказати, з якою скоростю вона їхала. І перед перекрестком, коли вона притормозила, нам фактично на голову упала огромна ветка. І з яким-то дичайшим грохотом. У компанії перевізника переконані, дерево було аварійним та його вже не раз чіпляли. То ми зараз бачимо сліди на цій великій ветці, де вона неоднократно підтиралась. Там уже пол ветки стерта. Просто в даний випадок вона, видать, ще більше наклонилась. І вийшло, що наше транспортне средство її зацепило. Чи значилось дерево дійсно аварійним, поки невідомо. Проте за збитки та прості завантаженої фури перевізник проситиме компенсації у міськзелентресту. Втім, за пошкодження автівки Олега Михайлика має заплатити саме логістична компанія.